21 червня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час» традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлєва, і далі коротко про головні теми випуску. Сесійні рішення, депутати засідали. Мінімальна пенсія зросла, збільшення виплат. Провели каналізацію з новою мережею. Збір чорниці. Сезон стартував. Верховна Рада ухвалила президентський законопроект про національну безпеку. За відповідне рішення проголосували 248 народних депутатів. Згідно з цим законопроектом передбачається призначення цивільного міністра оборони. Проект закону визначає перелік фундаментальних національних інтересів. До них належать державний суверенітет та територіальна цілісність, демократичний конституційний лад, недопущення втручання у внутрішні справи України, інтеграція України в європейський політичний, економічний, безпековий, правовий простір, набуття членства в Європейському Союзі та Організації Північно-Атлантичного договору. Повернути кримінальну відповідальність за контрабанду товарів пропонує міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він закликав уряд внести відповідний законопроект на розгляд Верховної Ради. Аваков зазначив, що відповідна стаття про контрабанду товарів була декриміналізована за часів Януковича. На думку міністра, за рахунок припинення контрабандних схем до бюджету надійде від 70 до 100 мільярдів гривень, тобто це приблизно 4 мільярди доларів. Він підкреслив, що опозиція МВС буде дуже жорсткою, кого б це не стосувалось. У Словаччині затримали українця з угорським паспортом, якого підозрюють у тероризмі. Чоловіка затримали у місті Кошице за запитом Києва. Зазначається, що він проживав у місті Кошице останні 2 роки, а угорський паспорт отримав на підставне ім'я. Європейська правда з посиланням на окремі видання зазначає, що затриманий підозрюється у вчиненні таких злочинів, як нанесення навмисної шкоди здоров'ю, погрози вбивства, незаконне утримання заручників, бандитизм, тероризм, напад на посадових осіб та інші злочини. В орієнтуванні йшов як Володимир Г., а також, як зазначає словацьке телебачення, постачав зброю для терористичних угрупувань. Тепер є 48 годин, аби прийняти рішення про видачу чоловіка в Україні. Наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує позбавлення волі строком на 15 років. Про це заявили представники словацької поліції. Градобій з буревієм, що пронеслися Закарпаттям, 12-13 червня загалом завдали збитків на понад 60 мільйонів гривень. Такі попередні підрахунки зроблені комісіями, що обстежували пошкоджені приватні дворогосподарства, соціальні об'єкти, лісовий фонд, об'єкти інфраструктури. Найбільше постраждали будинки приватного сектору, об'єкти інфраструктури та лісовий фонд. Сума збитків дає підстави звертатися до Кабміну України для отримання відшкодування з резервного фонду. На Тячівщині підрахували збитки від негоди, яка пронеслася районом 12 та 13 червня. Зірвані дахи, повалені дерева, пошкоджені лінії електропередач. Така ситуація спостерігалася там. 27 числа ми підготуємо таке депутатське звернення. У нас буде сесія, і я його внесу на порядок денний, зачитаю депутатам, і просто щоб депутати підтримали, і ми просто звернемося до Кабінету міністрів, щоб посприяти цим людям, тому що на сьогоднішній день це є велика проблема. Для встановлення завданих негодою збитків працювали комісії сільських рад. Так, за їхніми підрахунками, приватному сектору на Тячівщині АЦ 90 осіб завдано шкоди на понад 6 мільйонів гривень, а 29 комунальним закладам, школам, дитячим садкам, бібліотекам тощо 5 мільйонів гривень. Якщо той чоловік, який їздить на заробітки, бідний, який заробляє своїми руками на ту хату, будується декілька років, а за якихось 10 хвилин практично будівлю зруйновано повністю, яку треба на сьогоднішній день майже розбирати і обратно починати з нуля її робити. Велика проблема, каже Іван Фабрицій, і у тому, що люди не страхують своє майно. Так отримати компенсацію було б легше. З цих будинків, які постраждали, я практично не знаю, з них ні один не був застрахований. Тому зараз би дуже добре це і в засоби масової інформації, це все зробити, щоб все-таки люди страхували своє майно. Загалом завдані збитки на Закарпатті на понад 60 мільйонів гривень. Такі попередні підрахунки. Найбільше постраждали будинки приватного сектору на суму близько 37 мільйонів. Об'єкти інфраструктури на понад 14. Бюджетна сфера – понад 8 мільйонів. Та лісовий фонд – більше 4,5 мільйонів. Це, у свою чергу, дає підстави звертатися в Кабінет міністрів України для отримання відшкодування. Зволікання з прийняттям перспективних планів стримує розвиток громад. Таку думку висловив перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України В'ячеслав Негода.
Він звернувся до керівників обласних державних адміністрацій та обласних рад та нагадав про спільну відповідальність перед громадами, які бажають об'єднатися чи приєднатися, щоб створити спроможні громади. Вони очікують якнайшвидшої розробки та прийняття перспективних планів на усю територію області. Без цього вони не можуть спрогнозувати свій розвиток і скористатися перевагами реформи. За даними Мінрегіону, перспективні плани формування територій громад, які покривають 100% території регіону, мають лише 8 областей з 24. Це Донецька, Кіровоградська, Луганська, Рівненська, Тернопільська, Херсонська, Хмельницька та Чернігівська. І лише в двох цих областей – Кіровоградській та Рівненській – перспективні плани вже схвалені Кабінетом міністрів. 27 питань за 50 хвилин – результат засідання 42-ї сесії Мукачівської міської ради. Серед важливих рішень – затвердження розмірів ставок податків на території міста на 2019 рік, нові умови конкурсу на посаду керівника загальноосвітних закладів, зміни до бюджету на цей рік, перейменування вулиць та інші не менш важливі питання. Більше про це у сюжеті. 50 хвилин тривала 42-га сесія Мукачівської міської ради. А це і виконання гімнів України та Мукачева, нагородження матері героїні, вшанування хвилиною мовчання пам'яті почесного громадянина міста графині Шенборн і 27 питань порядку денного, більшість яких було розглянуто на профільних комісіях. Пройшла депутатську комісію з позитивним висновком до затвердження на сесії міської ради. Прошу підтримати. Даний проєкт рішення було розглянуто профільною депутатською комісією з рекомендацією винести на розгляд і затвердження сесії. Прошу підтримати. Дане питання обговорено на профільній депутатській комісії з рекомендаціями затвердити на сесії міської ради. Прошу підтримати даний проєкт рішення. Це питання обговорилося на профільній комісії і запропоновано для вашого прийняття. Прошу підтримати. Дякую за питання, зауваження, пропозиції. Жодних питань у депутатів не виникло, а мукачівцям для ознайомлення з рішеннями доведеться зайти на сайт Мукачівської міської ради. Проте деякі пункти порядку денного таки озвучили. Зокрема, ставки податків на території міста на 2019 рік. Ставку транспортного податку у розмірі 25 тисяч гривень за кожен легковий автомобіль, з року випуску якого минуло не більше 5 років включно, та середньоринкова вартість якого становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року. Уточніть, будь ласка, яка це вартість автомобіля має бути? Це має бути десь 1 564 875 гривень. З 1 січня 2019 року ставка туристичного збору складатиме 1% до бази справляння збору, тобто до вартості усього періоду проживання та ночівлі за мінусом податку на додану вартість. Розмір ставок єдиного податку для фізичних осіб на території міста Мукачево. Для першої групи платників єдиного податку у розмірі 10% від розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на 1 січня податкового звітного року. Для другої групи платників єдиного податку 20% від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року. А от від сплати податку за господарські присадибні будівлі, сараї, літні кухні, майстерні, погреби, котельні тощо мукачівців депутати звільнили. Ставки податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки на території міста Мукачева. Для об'єктів житлової нерухомості 0,1% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року за 1 квадратний метр бази оподаткування. Для об'єктів нежитлової нерухомості 0,25% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року за 1 квадратний метр бази оподаткування. Казино «Ігорні будинки» – 1,5% розміру мінімальної заробітної плати, встановлений законом на 1 січня звітного податкового року за 1 квадратний метр бази оподаткування. Понад 878 тисяч гривень за рахунок субвенції з державного бюджету компенсують сім'ям загиблих у АТО. Внесли інші зміни до бюджету Мукачева. Зменшити обсяги бюджетних призначень по програмі вдосконалення цивільного захисту міста Мукачева в сумі 600 тисяч гривень, а також зменшити бюджетне призначення по видаткам капітального характеру в сумі 2 мільйони 700 тисяч гривень. Вивільнені кошти перерозподілити та спрямувати на проведення поточного ремонту закладів культури та приміщень закладів освіти. Єдине питання, яке виникло у депутатів на сесії – роз'яснення щодо перекриття дороги на вулиці Великогірній для проведення ромського весілля. Вказано, що на цій вулиці Великогірній
біля пів метра, може метр максимум, вулиці буде просто задіяно на стойки. Вся вулиця повинна була функціонувати в повному складі, частково, тобто перекрита. Ми, звичайно, дали дозвіл без всяких проблем. Люди почали звертатися, я приїхав на місце, і муніципальна міліція теж приїхала. Ми побачили, що була перекрита вся вулиця. І вони самовільно придумали об'їзд зробити палатки вже по боковій зоні. Було порушення правила надання дозволу. Я відмінив дозвіл своїм рішенням, яким надав їм це право перекривати, тому що воно було порушено. І написав запит у муніципальну міліцію, щоб вони прийняли міри. Для них написано припис і будуть оштрафовані. Нагадаємо, роми перекрили в'їзд на 4 дні. Посилалися на те, що у них є дозвіл міської ради. На 62 гривні на таку суму зросте мінімальна пенсія з 1 липня. Такі зміни були анонсовані державою ще торік. Водночас з 1 липня переглядається і максимальний розмір пенсійних виплат. Він також підвищується, щоправда, на 620 гривень і складе 14 450 гривень. Більше про це розкажуть мої колеги. Підняття мінімальної пенсії з 1 липня було анонсовано ще торік, коли Верховна Рада прийняла державний бюджет на 2018-й. Саме в головному фінансовому документі країни передбачено підвищення прожиткового мінімуму з 1 липня. А це, у свою чергу, призводить і до підняття мінімальної пенсії. Органами пенсійного фонду буде пророблена ця робота. Як я вже сказала, з 1 липня, відповідно до закону України про державний бюджет, передбачено підвищення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і тому ми будемо проводити перерахунок пенсій. Сьогодні мінімальна пенсія становить 1373 гривні. Як наголосили, в пенсійному фонді підвищення торкнеться не всіх категорій пенсіонерів, яких в області нараховується близько 280 тисяч. Майже 40 тисяч отримують мінімальну пенсію та мають необхідний стаж роботи. А саме 25 років для чоловіків та 20 років для жінок. Вони отримують підвищення, тож їх пенсія складе 1435 гривень. Тобто мінімальна пенсія зросте на 62 гривні. Так як таких пенсіонерів в нашій області нараховується не більше, ніж 40 тисяч осіб, і їхня пенсія після перерахунку, відповідно до закону про державний бюджет, становитиме 1435 гривень. Тобто підняття, максимальне підняття складе 62 гривні. Водночас 1 липня переглядається і максимальний розмір пенсії. Він підвищується з 13 730 гривень до 14 350. На сьогодні в нас в області таких осіб 99. Будемо бачити, що буде після перерахунку, тому що це все індивідуально. Також цей перерахунок буде стосуватися осіб, яким призначена надбавка до пенсії, відповідно до їхніх, якщо у них наявне звання почесний донор України або почесний донор Радянського Союзу. Для отримання вже перерахованої пенсії самим пенсіонерам робити нічого не потрібно, зазначають у відомстві. Перерахунок буде здійснюватися автоматично. Наступне ж підвищення пенсії анонсують з 1 грудня вже цього року. Вже до 2020 року Україна має досягти енергозбереження на рівні 9%. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадій Зубко. За його словами, цей шлях неможливо пройти без імплементації ключових європейських директив з енергоефективності та маршрутної карти, в якій чітко прописаний весь досвід з реформування не тільки житлового і муніципального сектору, а й напрямків бізнесу, транспорту, інфраструктури. Геннадій Зубко повідомив, що найближчими кроками впровадження енергоефективності в країні стане створення інформаційної системи, розробка комунікаційної кампанії, впровадження енергоаудиту, сертифікації комерційного обліку, встановлення платіжної дисципліни та виставлення рахунків. Хабарництво та корупція залишаються основними видами економічних злочинів, які негативно впливають на діяльність українських організацій. Про це пише прес-служба НАБУ з посиланням на результати опитування компанією PwC українських респондентів у рамках Всесвітнього дослідження економічних злочинів та шахрайства 2018. Як наголошується, лише за останні два роки від цих злочинів постраждали 48% опитаних компаній, а кожний третій український респондент пригадав, що його організація отримувала пропозицію дати хабара. Як показало дослідження, найпоширенішими видами злочинів, із якими стикаються компанії, є незаконне привласнення майна, шахрайство у сферах закупівель та управління персоналом кіберзлочини. В опитуванні 2018 року взяв участь 101 представник різних українських організацій, як приватного, так і державного сектора.
Ціна на хліб в Україні у січні-травні 2018 року у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросла на 18,5%. Про це повідомляє Державна служба статистики. Відзначається, що ціна на макаронні вироби також зросла на 9,8%. Згідно з даними Держстату, хліб та хлібопродукти за 2017 рік зросли в ціні на 8,4%. Інфляція ж в Україні у травні 2018 року у річному вираженні у порівнянні з травнем 2017 становила 11,7%. У 2017 році рівень цін на споживчі товари та послуги у Європейському Союзі сильно відрізнявся. В деяких країнах вони були майже втричі більше, ніж в інших. Про це свідчать дані Євростату. Найвищі ціни були зафіксовані у Данії – 142% від середніх по ЄС. Далі йдуть Люксембург, Ірландія, Швеція, Фінляндія та Велика Британія. На протилежному кінці шкали найнижчий рівень цін зафіксований у Болгарії, Румунії та Польщі. Найбільша різниця у цінах зафіксована в ресторанах та готелях, а також на алкоголь та тютюн. Найвищі ціни на продукти харчування – в Данії, Швеції та Австрії. Найнижчі – в Польщі, Румунії. Менша різниця у цінах серед країн ЄС спостерігається у таких групах товарів, як побутова електротехніка, одяг, особистий транспорт. До кінця року «Укрзалізниця» планує підвищити вартість квитків ще на 12%. Таким чином, за 2018 рік ціни зростуть на 25%. Водночас на ціну квитка також впливає період поїздки та день тижня. Скажімо, найдорожчі квитки – у п'ятницю та неділю, коли люди їдуть кудись на вихідні та повертаються додому. Дешевше їздити у будні. Влітку квитки коштують дорожче на 7%. Вже 3 роки триває судова тяганина щодо котельні в одному з приміщень Ужгорода. Відповідачі говорять про рейдерство та незаконний відбір квадратних метрів. Чи поставили крапку у справі цього разу? Дивіться у сюжеті. Це відео із камер спостереження, на якому чітко видно 4 осіб. Позивачка говорить, що купив при покупці квартири, вона требує, щоб їй надали цю котельню. Але це весь час належало магазину. Тут я маю у 2003 році договір оренди з міською радою, але позивачка купила квартиру у 2006 році. І поки триває судова тяганина, жінка щомісяця платить орендну плату за цю саму котельню. 1300 гривень кожен місяць я плачу і маю тут довідку, що я задовженості не маю. І вже в цьому році мене попередили, що я повинна собі зробити котельню в другому місці. І як я можу зробити? Користуватися нежилим приміщенням жінка не може, майно арештували. А тому восени та взимку працівники магазину, який котельня мала побігівати, мерзнуть. Якщо він не займається рейдерством, то чому він прибігає до нас туди, до нашого підвалу? Насильно утримує Вайду Олену Іванівну там, без її погодження, не дає їй вийти звідси. Яке він має право затримувати людину, якщо вона не хоче з ним спілкуватися? А він вимагає в неї, щоб вона йому продала і магазин, і квартиру, і все. А вона не хоче. Мало того, жінка у справі проходила як свідок, але цей факт суд не взяв до уваги. Я проходила свідком по справі, але суддя Дмитрадзе не задовільнив клопотання Вайди Олени Іванівни, він не поважав за потрібне вислухати свідків. І наразі так само вже вкотре жінки приходять на суд. Чекали на завершальне засідання, однак за клопотанням іншої сторони у зв'язку зі станом здоров'я його знову перенесли. На коли – поки невідомо. На Тячівщині правоохоронці припинили незаконний збут метамфетаміну. Під процесуальним керівництвом Тячівської місцевої прокуратури правоохоронці викрили 28-річного чоловіка за результатами проведеної операції «Оперативна закупка», який збував метамфетамін на території району. Громадянину повідомили про підозру та подали до суду клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На Ужгородщині під час сварки чоловік вбив свою 84-річну сусідку. У селі Ярлява Ужгородського району чоловік під час конфлікту вдарив свою сусідку. За лічені години підозрюваного вбивці пенсіонерки розшукали. Ним виявився 54-річний сусід. Серед причин – побутовий конфлікт, що виник між ними раптово. Наразі фігуранта справи затримали. Поліцейські встановлюють усі обставини справи та перевіряють причетність до злочину інших осіб. Слідство наразі триває, повідомляють у поліції. 12 пакунків цигарок за 30 метрів від кордону з Румунією виявили охоронці рубежу цієї ночі. Прикордонники відділу Солотвино знайшли незаконний тютюн на березі річки Тиса. Покинуті тютюнові вироби доправили до відділів прикордонної служби та будуть передані співробітникам ДФС. Тривають заходи із пошуку порушників.
З новою мережею до двох вулиць Іршави, Миру та Зеленої, що в новому мікрорайоні міста, провели каналізацію. Люди задоволені, адже до цього мали проблеми з очисткою вигрібних ям. До слова, такі роботи – один з стратегічних кроків розвитку Іршавської ОТГ. Наступний – після прокладання комунікацій – асфальтування вулиць. Мої колеги розкажуть більше. Буквально за два тижні підрядники протягнули каналізаційну мережу до вулиць Миру та Зеленої в новому мікрорайоні міста Іршава. Бистро, оперативно. У нас не було. Так, вигрібна яма. Вже буде так, як має бути в цивілізованій країні. Тепер залишилося заправити там от все, дорогу підрівняти, а під осінь пообіцяли, що буде асфальтуватися вулиця. Майже 70 будинків вулиць Миру та Зеленої вже підключено до каналізаційної мережі нового кварталу міста. Проєкт оцінений в 400 тисяч гривень на стадії завершення. Ось зараз будемо приймати роботи, люди підключаються. І буде в нас почти цілий мікрорайон з каналізаційною мережею, тому що до попередні роки там також прокладено каналізацію по вулиці Карпатська та Ярова. Зараз ці ще вулиці завершені і земляні роботи можна вважати, що будуть завершені. Можна буде приступати до асфальтування. Проєкти також у нас вже готові щодо асфальтування, але треба, щоб трішечки усілося. Проведення комунікацій до нового кварталу, а це приблизно 200 дворогосподарств, один із стратегічних кроків розвитку Іршавської об'єднаної територіальної громади. Ситуація в тому, що там взагалі не було підведено підводящих каналізаційних мереж. Тобто для того, щоб зробити відвод стічних вод, або, скажімо, фекальних, то треба було провести 2 кілометри практично підводящої каналізації. Тобто до неї ніхто не підключився, тільки винзавод. Завод продовольчих товарів. От. І коли ми зробили підводящу каналізацію, то вона дозволила практично включити туди від 2,5 до 3 тисяч населення. Наступний крок після прокладання каналізаційних мереж – асфальтування вулиць. Унікальна методика роботи з дітьми – спілкування з ними через станок. Саме таку методику і презентувала Бірут Бенавічуте, відомий хореограф з Вільнюса, у лабораторії театральних практик, що проходила впродовж тижня у Нижньому селищі. На заході була представлена і вся Україна. Тему продовжить Вікторія Василенець. Світогляд, світосприйняття, світовідчуття – синоніми, що характеризують дію людини бачити світ власними очима. Однак нам часто нав'язують це бачення у наказовій формі, особливо дітям. Виникає питання, як чомусь навчити дитину і розвивати її та робити це непримусово? Одна із відповідей – дати їй волю, до прикладу, у руках. Лабораторія досліджень дитячого театру і використання мистецтва в освіті та у спілкуванні з дітьми у Хуському Нижньому селищі проводиться не вперше. Торік тут відбулася лабораторія драматургії. Цього року це так звана лабораторія театральних практик, котра й присвячена роботі через рух, зокрема танець. Бачимо, що ми хочемо працювати з такою великою повагою до дитини саме як вчитель. Не в тому, що ми щось знаємо таке, що дуже-дуже-дуже варто передати дітям так, як знаю я, да? А в тому, що ми вміємо розуміти, мислити, думати разом з дітьми. Власне, на заході представлена вся Україна. Серед учасників театрали, хореографи та викладачі музики, як із заходу, так і сходу, як із північної України, так і з південної сторони. А унікальну методику роботи з дітьми, спілкування з ними через танцювальні рухи, їм презентувала Бірут Бенавічуте, відомий хореограф із Вільнюса, Литва. Є бажання все ж таки в тому, щоб мистецтво було не розвагою, а мистецтво було розвитком і вмінням людини структурувати свою якусь внутрішню таку ідею, яка дуже цінна і яка може бути інструментом для діалогу з іншою людиною, не нав'язуванням, а саме пропозицією. Моя ціль – поділитися опитом з українськими педагогами, хореографами, танцорами, опитом о том, як працювати з маленькими дітьми від нуля до 7 років.
Основна мета лабораторії – зацікавити українців спробувати щось нове на шляху до розвитку дитини. Крім того, дану практику цілком можна застосувати і в освіті, починаючи з дитсадку. Тим більше, що вона зарекомендувала себе у різних європейських країнах, а головне, що й дітям це все до вподоби. Я почала останні 3 роки дуже часто чути про те, що використовують театральні практики для дітей віком до 3 років. І я з цим ніколи сама не мала справи, мені самі було цікаво, як це відбувається. Бо я розумію, що це виховання до 3 років, воно якраз і робить особистість. Вважати дитину на рівні з собою, що ми не вище їх, а працювати разом з ними. Бути в команді з ними. Цю ідею, щоб вона розсіялася по Україні, і щоб якісь виникали нові ініціативи, це не обов'язково робити те ж саме, що і я, але просто, щоб люди щось своє, нове придумали, от з тим опитом, який ми тут всі набираємо. В этой системе или в этом стиле нету задействовано какого-то конкретного стиля танца. Впродовж тижня проводилися різні майстер-класи і навіть ставилися спектаклі столичного театру «Дах». Учасники у захваті, адже почерпнули для себе багато нового і, що основне, дієвого. Це й презентували на завершення. Я буду це використовувати зі своєю групою Івано-Франківську. Цей опит буде допомагати з вихованням мого сина. Воно 100% вже щось дало для мене, і я думаю, для тих учасників, які приїхали навчатися, це вже якийсь перелом всередині тебе, якщо ти є там педагогом, який викладає для дітей. І є надія, що все-таки ці методики почнуть використовувати як в дошкільних навчальних закладах і до них прислуховуватись. Старт впровадження нових практик роботи з дітьми є і матиме нині започатковане продовження. Принаймні, так обіцяють організатори. На Закарпатті стартував сезон збору чорниці. Жителі гірських районів, як от, до прикладу, Воловеччини, масово збирають ягоди, аби трохи підзаробити. Так, на початку тижня ціна літра сягала понад 100 гривень, але щодня знижувалася. Які ціни зараз на чорне золото Карпат, знає Ірина Ковальчук. 35-40 гривень за літр ЄФН, так називають на Закарпатті чорницю, просять на ринку в селищі Воловець. Проте вздовж траси Київ-Чоп у межах Воловецького району ціна геть інша – 50-70 гривень за літр ягід. Дуже легко, тому що потрібно ходити по тим хащам, шукати їх. Маю грибілку, так беру там, де такий копаті, що на ньому ростуть ягід. І так беру, так підгибаю. І так у грибілці з'являються ягід. І туди ж у відро висипаєте. Збираєте чиселкою цілий день, тоді півдня перебираєте, тоді продаєте вже. Тяжкий. Тяжкий труд. Треба йти 3 години пішки. Дощ паде, не дощ паде, збираєш. Тяжкий труд. Тяжкий труд, да. Від півночі встаємо, йдемо, збираємо цілий день сім'ями, по 5-6 перебираємо. А туди ж тут цілий день стоїмо, оба літер 2 продати, все, по заробітку. Для здоров'я, від зрення дуже, дуже корисні яфини, да. І беру на київляни. Можу 10 продати, можу 2 продати. Можу ніку продати та цілий ніку, день да. Простояти, так що навіть всі чують дітей. Да. Легкі на Україні заробітки. Да. Собираємо на пікуй і здаємо оптом. Сьогодні вже почали приймати у Білосовиці кілограм 25 карбованців. Приблизно 500 тисяч тонн чорного закарпатського золота зібрали на Воловеччині минулого року. Цього сезону планують до 800 тисяч тонн. Минулий рік був провальний. Провальний то, що в районний бюджет надійшло всього від заготівлі чорниць близько 138-140 тисяч гривень. Це я рахую мізер. Порівняно, як поза минулим роком було близько під 580 тисяч. Бюджет не поповнюється перше. Нема реальних речагів впливу на підприємців, на заготовачів. Починаючи від податкової інспекції, закінчуючи правоохоронними органами, роботи постійних комісій. Реально можна було набрати 1 200 000 300 000, можна так легенько можна набрати до місцевого бюджету. Варто додати, на останній сесії Воловецької районної ради депутати затвердили закупівельну ціну чорниці на рівні 20 гривень за кілограм. Для порівняння, в минулому році вона складала 15 гривень. З цієї суми 7,7% – це рентна плата, яка наповнюватиме місцеві бюджети.
Власне, бігати там по горах, контролювати цього підприємця, заготовить він тонну чи 10 тонн, ну мені важко. Тим більше, що в мене законом нема таких повноважень. Депутат районної ради не має жодного права відкрити двері на цьому мікроавтобусі і сказати, слухай, ти тонну везеш чи ти 3 тонни везеш? Тому що ну, цей же самий підприємець має спокійно мені сказати, ти хто такий, щоб мене контролювати. Контролювати обсяги заготівлі чорниці вирішили спільними зусиллями. Ініціювали створити мобільні групи за участі місцевих жителів, голів сільських та селищних рад, депутатів та залучити правоохоронні органи. Проте сезон збору чорниці лише стартував. Поки працює лише один пункт прийому ягід. А незабаром майже у кожному селі Воловеччини запрацюють заготівельні пункти. І лише тоді можна буде говорити про реальні результати. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Незручний виїзд з перехрестя у селі Нижні Ворота. Туристичний потенціал, розвиток громад. На сьогодні це вся інформація, яку підготували мої колеги. Дякую за довіру. До телеканалу в студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось у наступних випусках.